Автостанція у Дніпрі неподалік трубопрокатного заводу на лівому березі – новий прихисток для міжміських маршрутів. Відтак до Павлограда, Тернівки, Новомосковська, Підгороднього, Кам'янського та Меліоративного вже неможливо дістатися з центру міста. Перенесення кінцевих зупинок міжміських маршрутів у соцмережах поділило коментаторів на два табори. Одні радіють, інші обурюються. Що сталося і хто винен, вирішили розібратися. Зранку 12 лютого завітали на автостанцію на лівому березі, куди перенесли всі маршрутки. Пасажири переважно роздратовані. Багатьом нововведення ускладнило пересування. Не нравится, конечно, никому не удобно, ведь все основные и предприятия, и больницы, и учебные заведения находятся на правом берегу. А теперь вот я сама еду, вот скупилась от детей. І приходиться тепер пересадками стільки йти. Та погано. В новому центрі краще було. Плохо добиратися. Сідаємо на одне, тоді їдемо на друге. Так це я пенсіонерка, в мене льготи. Так? Це я можу помаленьку двигатися. А робочій людині взагалі плохо. По положению пенсионные льготники брать два человека. Здесь дают только на одного человека билет. Это не по правилам. И вот вынуждены с 10 часов и на 2 часа, на сколько вы взяли? На 2 часа билет? Я на 2 часа билет взяла. И представьте, она вынуждена ждать 2 часа. Почему я так? Да. Ну, в общем, неудобства сплошные. Нужно двумя транспортами ехать. Там быстро, удобно, хорошо, а тут вообще ноль удобств. Ноль. Водії до нововведень іще звикають. Наразі возять людей з іншого міста до центру і порожні вертаються на лівий берег – на автостанцію, де вже чекають на пасажирів. Однак і власних претензій у кермувальників вдосталь. І злість людей щодня приймають на себе. Доїжджаємо до Мост-Сіті, розвертаємося і їдемо сюди на лівий берег. Довозимо людей на правий берег, розвертаємося і їдемо сюди на лівий берег. На загрузку, на Павлоград. Поставили перед фактом. Перед фактом і на другий день знову центру прибрали і загнали всіх сюди. Площадки відстоя. Смотрите, всі автобуси, от, пожалуйста, це проїжджа частина. Уже і сюди втулили. Фурам негде виїхати. Вон за цим автобусом все, на заводі все. Вон стоять на пішохідних переходах всі автобуси. Я приїжджаю, де його поставити? Это же не городской, что один отъехал, другой. Мы утром вывезли людей, которые на работу. И дальше, куда эти автобусы девать? По кругу? Ну давайте мы будем по кругу. Только как тут развернуться, я и сам не знаю. По кругу ездить, пока полить солярку, пока подойдет очередь. Что вы чули там? Может, люди что-то сказали там? Здивувалися? О, такого начувся, что мама моя рідна. Я не хочу даже згадувати про це. То бишь, нам якось все равно. А людям. Деякі дніпряни і гості міста про зміни у логістиці взагалі дізналися лише від нас. Прийшли собі на звичну зупинку, а що вона вже на іншому березі, вперше чують. Вони не на маршрутку чекають? Так, на маршрутку. А ви знаєте, що їх принесли звідси? Перший раз слышу. Я тут буваю один раз в 6 місяців. Ну, не видел. Я думал, тут маршрутка пришел. Очень удобно добираться сейчас мне будет туда. Тут спокойно сел и поехал. С конечной до конечной. Сейчас совсем неудобно. Это невыгодно мне на работу каждый день ездить. Вот. Я не знала, что так вот была 4 дня в отпуску. А где это теперь? Куда нам идти? А теперь это наша правда. Это на левом березе. Совсем не вигадно, все понятно. Спасибо вам огромное. Світло на причини таких змін пролив для нас Іван Васючков, активіст платформи ГО «Громадський контроль». Зупинки міжміського транспорту, за його словами, перенесли законно. Є договор між обладміністрацією і трьома автостанціями. Це Дніпро-ВЦ, центральний автовокзал, АЕС «Лівий берег», яка знаходиться на вулиці Столетова, і АЕС-2, так називаємо, яка знаходиться на Богдана Хмельницкого проспекта. Соответственно, законодатель требует, чтобы все эти маршруты были перемещены из центральных улиц города, и обладміністрація выполняет требования законодательства. Ціна рішення проблеми – 4 гривні. Приблизно раз на 10 хвилин курсує спеціальний автобус маршрутом автостанція на лівому березі, Міст-Сіті і назад. В подальшому є така версія. Роль прямого транспортера прикладуть на електротранспорт. Велике скупчення транспорту на автостанції, на думку пана Івана, це проблеми логістики і диспетчерів.
Основная проблема – это как раз перевозчика, которые не могут нормально диспетчеризировать. Насколько мне известно, по наблюдениям за последнюю неделю, целый ряд маршрутов с автостанции «Левый берег» они отправляются не по графику. То есть у них есть утвержденные паспорта маршрутов, которые предусматривают, что одновременно на автостанции «Левый берег» не должно находиться больше двух автобусов одного маршрута. Но происходит скопление как раз из-за того, что их выпускают не по графикам, и вот возникает эта проблема. Люди пропонували перенести автостанцію хоча б до кінцевих зупинок міського транспорту. Пан Іван Залюбки пропозицію підтримав. Каже, це взагалі-то логічно. Однак вільної землі під автостанцією в Дніпрі немає. Може бути, логічніше було б побудувати в районі каравана, або Лівобережного 3-го, де знаходяться тупики внутрігородських маршрутів. Але, к сожалению, землі свободної там немає. То есть практически вся земля, она была либо роздана, либо распродана предыдущими властями. То есть по состоянию на 2015 год уже земли не было в черте города Днепр, которая подходила бы под это описание. Крилобережний Андрій Сергеєв, Олександр Височин. Новини 9 каналу.